Я прочитаю з Святої Євангелії Луки, розділ, другий розділ, з першого вірша по 12-й. Сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис населення по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квіринея Сирією, і всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету в Іудею, в місто Давидове, яке називається Віфлієм, бо він був з дому і роду Давидового. Записатися з Марією, з ним зарученою, котра була вагітна. Коли ж були вони там, настав її час родити. І народила сина свого, первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака: ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах». І 13 стих. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава у вишніх Богові, і на землі мир, в людях благовоління». І ще хочу прочитати дуже сильний вірш 1 Тимофія 3:16. І безперечно велика тайна благочестя. Бог з'явився в тілі, виправдав себе у дусі, показався ангелам, проповіданий між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся в славі. Тут я читав перший текст, де написано, що сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря зробити перепис населення. Це був перепис по всій Римській імперії для, як ми дивимося, для виконання цієї місії, щоб тільки оця одна родина попала в те місце, де мав народитися Спаситель, в Віфлеєм. Такий Бог робить великі переміщення народу тільки для одної родини. Це приклад для нас. Якщо в нас є якась ціль у Божа для нас, буде приблизно щось таке робитися, велике. Ми не можемо охопити якось аналізом, якоюсь логікою своєю, тому що деколи логіка, вона мішає пробитися голосу Божому. Коли була Стася хвора, до нас приходили різні люди, і українці, і іспанці. І вони казали: куди ви їдете, яка Україна? Тут цивілізація, тут лікарі, тут хороша медицина, страхова, нічого не треба платити. Ви звертай. І люди віруючі приходили до нас і так говорили. Я потім в Біблії читав, там є одне місце, де написано з грецькою, там одне місце в 2 Коринтян, 10 розділі, де логіка мішає. Коли в людини, коли Бог говорить, людина не чує, тому що працює логіка, аналіз, аналізуєш отак. Але коли ми чуємо голос Божий, він починає нас вести. І всі йшли записатися кожен у своє місто. І тут написано далі, що Марія, вона була вагітна. Що ми бачимо з цього тексту, вона була високовагітна, тому що тільки вони прийшли, і вона відразу народила Ісуса. І тут сказано, що ангел Господній з'явився, і слава Господня осіяла, і пастухи, які були в полі,
Вони стерегли отари. З історії є інформація, що ці пастухи, вони були храмові пастухи. Вони пасли вівці, які приготовлювалися для жертвоприношення в храмі. І коли, коли ангел їм сповістив цю новину, що не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту. Вони були храмові, це не були просто пастухи, якимось всім пастухам. Це було сказано окремим пастухам, які несли служіння в храмі. Вони приготовлювали цих овець, повторюю, для жертвоприношення. І тут була сповита дитина. В грецькому там воно показано, що сповита спеціальною матерією, якою пеленали дітей, пеленали маленьких овечок, які народжувались, їх пеленали в цю матерію. І ангел сказав, що там народилося Боже ягня. Воно було сповито матерією. Він бере на себе гріх світу, мій і ваш, і наш. Слава Ісусу Христу! Це Боже ягня. І воно народилося сповито в цю матерію для жертвених овечок. І далі сказано, що ангели сповістили. І раптом з'явилося з ангелем численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало. Ангели не співали, вони не вміють співати, а цю можливість вони можуть тільки вигукувати. А цю можливість співати Бог дав левітам, людям, нам. Ми можемо співати. Така властивість у нас є, що ми співаємо і славимо, а ангели цього не вміють, друзі. І вже я не буду читати з Матвія, сьогодні брат зачитував це. Просто там ще з'явилися ця знать з востока, мудреці або царі, три царя. Щоб якось мати уявлення, три короля. Люди знатні, люди багаті, королі, маленькі, якісь королівства в них там були, царства. І з історії ми знаємо, що король має світу, його супроводжують. І коли вони йшли за зіркою, то їх було приблизно біля тисячі чоловік. То була величезна процесія, то була маса верблюдів. Дуже вони були багаті, і вони приносили не просто маленький якийсь маленький подаруночок Ісусу, а там було багато, багатство було. Бог дбає про цю сім'ю, він забезпечував їх, тому що Йосип не мав права працювати, не мав праці працювати в тій державі, розумієте? І йому приносилося їм, цій родині, Бог забезпечував їх. У цих подарунків, які там принесли, їм вистачало на безбідне існування. Це Бог робить. Крім того, Йосип, він був, написано, плотником, працівник по дереву. Але з грецької мови там таке слово є «тектон». Це означає, що він був цим працівником по дереву дуже високого рівня. Він виробляв мебель, таку дорогу спеціальну мебель. Він був працівником, ще описується, що він був працівником, міг ложити плитку таку дорогу, мозаїка. І це Бог, він забезпечував цю родину. Батько був не бідний, вони не мали потреби, вони були забезпечені. І ця знать, вона несла йому, ці королі, несли це багатство. Коли Даніїл, це вже з історії, був в Вавилоні, він розказував, що з'явиться зірка, і релігійні лідери, і вчені того часу, вони записували це, що буде дуже великого
дитина народиться дуже великого рангу, і за цією зіркою треба йти, і вона приведе вас там, де він народиться. З того часу пройшло 500 років, і вони записували, передавали з покоління на покоління, що з'явиться зірка, і потім, коли ці царі побачили, що йде зірка, вони обрали, і вони пішли, зібралася ця процес, і вони пішли в те місце, там, де знаходився новонароджений дитина високого рангу. І вони, коли прийшли, принесли ці всі подарунки, вони побачили дитину, і вони просто сокрушилися, впали, вони розуміли, який ранг має ця дитина, тому що їм розказував представник Божого народу. Друзі, ми от такого Бога ми маємо, слава Ісусу Христу. І ми цього Божого Сина знаємо, ми маємо привілегію. Це не просто так, Христос воскрес, воістину, з Новим Роком і Різдвом Христовим, словосполучення таке. Ні, народився Божий Син, є Цар Царів. І ми маємо з вами привілегію, маємо доступ до Нього. Маємо привілегію, що Він нам відкрився, що ми маємо щастя. Я їду в автобусі, я питаюся, де тут дом молитви? Така сім'я сиділа, показала, сказала, що тут є. Ми вам скажемо, бо я питаюся, Брусилівська. Шофер каже, вже Брусилівська. А ця сім'я каже, ні, їдемо далі, бо там дім молитви далі, люди знають. Тому що це велика милість, це не просто так. Це не є обидене, що ми приходимо в зібрання, тому що це двори Господні. Це двори Господні, і нам забезпечено місце на небі. Якщо ми будемо жити в вірі і будемо приходити в зібрання, тому Бог, Він вірний, Він спасе нас, Він забезпечить нам, може тут життя складне, важке, в різних частинах, ми там живемо, там буває в таких ситуаціях, там, де температура дуже висока, 40 градусів, але були ситуації, коли духовно мороз, так як тут зараз, мороз, холодно, у вас мороз, але я приїхав, і тут багато українців, там приїжджали місіонери з школи, я садив їх машиною, і ми об'їжджали великі території, шукали українців, може, хтось привик з евангелистів, вже з проповідників, що українців багато. Я вам раджу поїхати в державу, де нема українців, і ми їх шукали сотню кілометрів. Одного знайшли, ще сотню кілометрів, ще одного. Мама вийшла, працює в барі, каже, в мене син. Ми їздили, може, кілометрів 300-400 з дівчатами, сестрами, місіонерками. Попали в один бар, українці дали нам чаю, дали кави, почали співати їм просто в барі. Там один брат румунську знає, почав для румунів говорити, він молдаванин. І потім одна мама підходить і каже, що в мене син почав наркотики брати. Помоліться, ходіть до хати. Пішли до хати, пішов до хати, почали молитися. Він покаявся, в нього стекляні очі, він відморожений, не реагує, знаєте. І помолилися. Трохи легше стало, і там почався процес реабілітації його. Він увірував, і його Бог хрестив Духом Святим. Слава Ісусу! Слава Богу! Бог вірний! Хто його шукає, той знаходить. Амінь.